Ціни в цьому році будуть невеликими. Я думаю, що нам нема що жалуватися на це все. Зараз у квітні жара дала жару, і буде продукція потихеньку падати в ціні. Перець сладкий, дорогий, зелень дорога. Ой, та все дороге. Конкуренція, ну але здорова конкуренція. Морди до другого не б'ють. Це овочевий оптовий ринок Кропивницького. Сюди з'їжджаються люди з усієї області, аби придбати овочі для різних цілей. Чи то на перепродаж, чи то на посадку, чи просто на салат. Близько 30 років пан Олександр у сфері торгівлі харчами, тож знається і на городині. Раніше все привозили з Херсону та Запоріжжя. Втім, через війну логістичні шляхи змінились. Огірки, Одеса, Рідіс, Миколаївська область, Одеська область. Є також Закарпатська, але ж такий кілометраж, туди 1000 кілометрів тільки в одну сторону. То виходить, буде не та ціна буде. Ця логістика на дорогу лягає дуже багато. Зі збутом за час війни стало складно. Втім, підприємці, попри все, продовжують свою роботу. Багато населення виїхало. Ціни стали великими. Вже покупці не дуже можуть дозволити собі купити огірки, помідори. Зараз помідори йдуть турецькі. Це йде на бази Одеса, Київ. Отаке. Огірки наші, Україна, вітчизняні. І вони дуже смачні. Так що люди хай покупають. По ринку вартість одного і того ж продукту різна. Все через різне місце закупки. Отож, нас ознайомлюють з актуальними цінами. Наразі гуртом огірок зараз 85. Капуста рання, молода, наразі 55. Редіс 42, 43, 45. Цибуля по 14-15 гривень, а ціни на моркву варіюються в залежності від її якості. Це приблизно 10-13 гривень. Стару капусту можна придбати за 12-13 гривень. А от щодо картоплі, то вона піднялась у вартості в порівнянні з осінню на 20%. Цибуля – це ще стара, дуже багато. Ціна як стала з весни, з осені, так і до весни ціна стоїть. Як і в магазинах. Чому? Тому що цибулі дуже багато по складах ще лежить. І хто хотів закласти і заробити, в цьому році це так не пройшло. Так і з морквою. Морква так само, ціна стоїть. Втім, ціни вже почали падати. Є ймовірність, що стануть ще нижчими. Ціни в цьому році будуть невеликими. Зараз у квітні жара дала жару, і буде продукція потихеньку падати в ціні. Бо насадили трошки гектарів, кожен фермер, кожен виробник посадив трохи більше під овочами, ніж в тому році. На ринку людей було небагато. Беруть собі потроху. Декого ціни на продукти лякають, а дехто звик до їх росту. У нас минулий рік була своя картошечка, то так би порівняно. Понятно, що в цьому році картошечка ж була, піднялася. Ну, дивлячись на те, що йде війна, то я думаю, що нам нема що жалуватися на це все. Я думаю, що добре, що є у нас можливість коли приїхати, вибрати, що є товар, що хтось побезпокоївся, затратив сили, зусилля, що є можливість, що ми не голодаємо. Ну, це, я думаю, це добре. Перець сладкий, дорогий. Ой, та все дороге. Ну, вони закупляють, мабуть, там по дорогій ціні. Я прийшла, зелені набрала, зелень дорогая. Лук по 300 рублів, і петрушка, і перець сладкий взяла. Якщо б не син, то я б не знаю, що б я робила. Сподіваємось, що прогнози про зниження цін здійсняться, і місцеві жителі зможуть купувати необхідні продукти без значної витрати родинного бюджету.